Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Поки вся Україна була шокована ракетними ударами, по Дніпру, в цей час Олександр Ткаченко влаштував прощальну вечірку. Пише телеграм-канал Джокер, і це в той час. Поки Дніпро розбирало завали. Банкет організували в музеї Халенків, який розташований у центрі столиці неподалік парку Шевченка. Захід проходив у закритому режимі та з елементами конспірації. Гості заходили та виходили через заднє подвір'я музею. Головний вхід, як і всі вікна у музеї, були зачинені ролетами. Біля головного входу до музею було припарковано Range Rover яким користується Ткаченко, та на якому його неодноразово фіксували журналісти. В автомобілі Ткаченка сидів його власний водій. Також вдалося зафіксувати нардепа Микиту Потураєва, який очолює комітет з питань інформаційної та гуманітарної політики. До слова, Потураєв був серед тих депутатів, які не підтримали відставку Ткаченка з посади міністра. Серед гостей була Євгенія Кравчук. Вона також є членом комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики, яка як і Потураєв голосувала проти відставки Ткаченка. Банкет розпочався після обіду. У та тривав до 22.00, Потім гості почали роз'їжджатися. Нагадаємо, 27 липня під час пленарного засідання Верховної Ради України народні депутати підтримали відставку Олександра Ткаченка з посади міністра культури та інформаційної політики. Цьому передувала низка скандалів пов'язаних із фінансуванням культурних проєктів під час війни. Один із них заміна радянського герба на український за 28 мільйонів гривень. Інший витрати близько 400 мільйонів гривень на серіали, які мали транслювати на каналах Фрідом і Дім. Наприклад, на фільм «СМТ Інгулець» про президента одноіменного футбольного клубу Олександра Поврознюка виділили 33,6 мільйона гривень. Крім того, екс-міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко вважав, що у воєнний час потрібно витратити понад 500 мільйонів гривень на будівництво національного музею голодомору. Геноциду українського народу, 20 липня. Президент України Володимир Зеленський доручив прем'єру Денису Шмигалю знайти заміну главі міністерства культури та інформаційної політики Олександру а наступного дня, 21 липня, Ткаченко подав заяву про відставку, пояснивши своє рішення хвилою непорозуміння з приводу важливості культури під час війни. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.